перший значок ось такий. Верніше, це другий, перший я той намалював. Ну, вони однакові, просто інше забарвлення, кольори інші. Просто інше кріплення, металик, шпилька. Чи як он там називається? Пін. Блін, надіюсь, що фокус правильно навів. От такі от кльові. Кльові вийшли значки. Такий темніший і світліший. Буде класний подарунок всім, хто любить собачок, всім, хто любить роботів. Та просто колекціонерам значочків. Я сам дуже люблю значки. Не розумію, де кращий фокус. Можу зрозуміти, де фокус наведений. Ну, принаймні, забарвлення вам видно, так? Це отакий, металічного. Металічних кольорів таких. А це і теж, але якби, ну, темний метал, не знаю, чавун. Ще є в мене намальовано, ну, якби просто я ще їх не зробив. Є ще червоний колір, зелений колір, фіолетовий, жовтий. Жовтий, правда, буде не з червоними, а з синіми очима. Типу як трансформер Бамблбі, такий жовтий. Робот. Щось типу таке в такому стилі. Тим словом, будемо це. Перше продамо ці значочки. А ось, а вже за гроші, отримані від них, можна буде замовити інших кольорів. А в майбутньому я планую створити на Фейсбуці сторінку. І там перед тим, як взагалі їх замовляти, я буду робити голосування. Ну, от, наприклад, от для цієї собачки, та, я не пам'ятаю, скільки в загальному, 5 чи 7 кольорів різних, чи 8. От кольорів, і буде голосування. За який кольор буде більше, там, які більше буде проголосовано, ті кольори я буду робити першими, тих значочків. Ну, щоб зразу вам подобало, ті, які вам більше подобаються, ті будемо робити, правильно? Наш там вгадувати, якщо можна вас спитати все напряму. Ось таке.